П'яні люди абсолютно непередбачувані. То вони веселі і добрі, то агресивні, проте завжди сміливі і водночас їх дуже легко образити. Тож нетверезих краще не чіпати і ні в якому разі не можна ображати, бо невідомо, що станеться, на кого перетвориться людина. Може бути сентиментальний, плексивий персонаж, а може і неконтрольований скажений звір. От як в Миколаєві, добре, що вберегли від біди небайдужі люди, які вчасно викликали поліцію, коли помітили неадекватного чоловіка. Поступило повідомлення, що по вулиці Втора Продольна біля будинку 12 ходить невідома особа, в руках якої граната. Лише уявіть, ось цей ображений, який зараз вже у кайданках, хотів когось підірвати і таким чином помститися. Ба більше, чолов'яга ще й свого товариша ледь не зробив співучасником злочину. Він дзвонив, попросив, щоб я під'їхав. Він ходив, говорив, що його хтось обидів, скажив, що треба їхати там. Сів ко мені в машину, я довго час з машиною не трогався. Где-то минут 15-20 точно ми сиділи в машині. Я говорив, що нікуди не треба їхати в такому стані. І саме в цей час приїхали поліцейські. Вони затримали неадеквата та, звісно ж, відібрали гранату. До речі, бойову, F1. Де він її взяв, ще будуть з'ясовувати. А тим часом в поліції кажуть, це не єдина витівка нетверезої людини на Миколаївщині. Серед ночі вже інший персонаж, пасажир потягу Миколаїв-Київ, зупинив на кілька годин потяг, з якого навіть довелося евакуювати близько 800 людей. І все тому, що черговий п'яний сказав, що у нього в рюкзаку вибуховий пристрій. Начальник поїзда, звісно ж, повідомив про це в поліцію, і правоохоронці були змушені усе перевірити. Зупинили склад і завдали незручностей пасажирам. Вибухівку не знайшли, а от жартівника затримали.